Галину Петрівну Костянтинову вважають живою легендою обласного державного радіо. Працюючи диктором, понад 50 років віддала улюбленій роботі, а з її голосом виросли цілі покоління. Зараз Галина Петрівна на заслуженому відпочинку. Одна із яскравих сторінок її біографії – участь у Великій вітчизняній війні. Радіонарис «Здолати висоту» про Галину Костянтинову. У лютому 1943 року переміг Сталінград. Високий офіцер у засніженій шинелі виголошує подяки та вручає нагороди. Після переможних пострілів зауважує: «Подяка військового командування – ще не все. Лише у мирний час кожен, хто побачить на ваших грудях медаль за оборону Сталінграда, низько вклониться перед вами. Це буде найвища нагорода». У боях за Сталінград брала участь і 14-річна Галина Костянтинова, зараз диктор обласного радіо, голос якої наші слухачі чують уже понад 50 років. Нарис «Здолати висоту» про цю людину. Звукорежисер Галина Зубик, автор та ведуча Оксана Данилюк. Коли вперше після війни ступила на рідний поріг, мама перебирала вишні, спілі із цукровою багряницею. Охтирський театр, де працювала до 41-го року, перевели до Тернополя. Отож, усіх трьох – чоловіка, дочку Галину та сина Ігоря – уже зустрічала тут. Добра, спокійна, врівноважена, аристократка до найменшого поруху і подиху. Зіниці говорять самі за себе, людина великої душі. Галина Петрівна згадує свою матір, свого батька, а я впізнаю їхні обриси у ній. Мама мене була дуже добра, гарна, людяна, спокійна. Мамуся, тато життєрадісний в мене був. Він сам скрипаль. Він в театрі, в оркестрі перша скрипка. Любив музику, а людина, яка любить музику, мені здається, не може бути з поганим серцем. Нелюдяним, недобрим. Вона в нього завжди бриніла десь. І молодь любив, і після війни, і, Боже, хата не закривалась, двері, і що де було, тоді ж було, ну, скрутно було. Але все було на столі, була радість. Не знаю, вони мені найдорожчі, багатші душевно люди були, тата і мама. Мені здається, якби вони були, щоб, ну, от нічого не робили, аби тільки були. Я була б ще більш щасливішою людиною, але життя є життя. Жити, мов, на долоні. Але й досі війну згадувати найважче. Якщо і спливають у пам'яті сорокові, все уривками, епізодами, шматками. Примхлива ж ти, доле, ніби караєш і одразу винагороджуєш, ніби кидаєш у саме пекло і знову ж даєш сили вистояти. Можливо, саме тоді ми вчимося любити життя із порепаними стежками, дорогами та з остюками, найдорожче. Любимо його за те, що вистояли. А доля сильних не залишає. У такі хвилини впевнюємося, що все у житті вирішує доленосний випадок. На фронт Галина Костянтинова, тоді Галя Литвиненко, із братом потрапила знову ж таки випадково. Дядько вирішив забрати племінників до Харкова, а звідти відправити у тил. Та не судилося. Німці захопили місто. І назад вороття не було, рідну Охтирку теж окупували. Найвірогідніше, що мав би зробити командир частини із двома неповнолітніми – залишити їх у найближчому селі. Та вчинили по-іншому. Дівчину зарахували до медичної частини. Кілька теоретичних уроків з надання невідкладної допомоги, а далі – практика. Жорстока, необлаганна, болюча. Намагаюся уявити коротко стриженого підлітка, що зі санітарною сумкою борсається поміж вагоном другим зранених тіл, і не можу. Від нагромадження криваво-смертельних зліпків стрічка обривається. А з фотографії сміється кирпата дівчисько у гімнастерці та пілотці на бакир і не дивується з того, як її тендітні плечі пережили перший тягар війни. Та й навіщо замислюватися над цим? Коли рвуться снаряди, не час думати про себе, про біль, про подвиг. Мені не страшно було, я знала, що треба його витягти, якось треба спасти, треба перев'язати, треба сказати,
і солдати допомагали йому скоренько з поля витягали, потім забирали вже на машини і відвозили вже ближче до якоїсь частини санітарної чи госпіталю, кудись так. Мені запам'ятався такий здоровий солдат, був повний такий, але був дуже-дуже поранений. З тими ногами поперев'язували йому, все-все-все зробили, а підтягти, взяти його ніяк не могла. І так, і сяк, тоді вже солдати допомогли їй. Головне, що як ми натрапили на нього, що от не тільки він поранений був, а видно, як частини йшли, десь його в стороні не побачили. І коли ми вже підійшли до нього, він був дуже страшний. Я його ніколи не забуду. Але ми тоді його в хатинку там близенько відтягли, до села підтягнули його, поклали. Там тоді вже його забрали, але ми все ще йому допомагали. Коли на дворі спекотно, особливо хочеться капустяного соку. Того, що з людською добротою та щирістю упереміж. Того, що так смакує з маленькою завбільшки з горішок картопелькою. Того, що ним на фронтових дорогах у Білорусі вгощали місцеві жителі, сябри. Нічого смачнішого, здається, у житті не пробувала. І знову випадок. Тут же, на воєнних перехрестях, зустрілися дві частини. В одній – Галя з братом Ігорем, в іншій – батько. «А ви що тут робите?» – здивовано скрикнув і замовк. Стало зрозуміло з півпогляду, що відтепер до кінця війни вони пройдуть разом, пліч-опліч. Цю зустріч Галина Петрівна часто згадує як провидіння, як долю, як винагороду. А могли ж розгубитися, розминутися і, що найстрашніше, не вижити. Могли. Відтоді навчилася дякувати долі. Відтоді зрозуміла, що долі не обирають. Її приймають такою, якою вона є». За кожним з таких вибухів сотні, тисячі перекреслених життів. Вижити чи загинути – а це вже в кого яке щастя. Солдати вірили – там, де є Галя, Галинка, Галюся, Ромашка, куля обмине їх. Казали – ви наш талісман, Галчонок – наш талісман. Всі, я не знаю, де страх, де саме пекло. Я там, я всі казали, що все буде добре. Я не знаю, чому. Ніколи я не боялась. Зараз мені страшно тоді. Я вірила, що нічого не повинно бути. Ну, ми ж слухали, де той снаряд розірвається, де бомба впаде, і де, і куди тобі лягати, і де тобі бігти, і все якось. Я знаю. В голові в мене не було, що я стикалася з тими раненими, з побитими, і з смертями кожен день. У мене ніколи не було, що от я можу бути на цьому місці через хвильку, через годину, завтра, післязавтра. У мене даже в голові думки було. У мене не було. Ніколи. Я тільки єдине думала, що якщо так, зразу, щоб не залишитись калікою. Колись так десь думка промайнула і все. Єдина думка була, що буде перемога, що буде радість, що буде відбудова, що все впереді ще повинно бути. І ми тоді вже здолаємо, і так воно і було. То була вже радість, ми бачили, що то вже йдемо на Берлін. А перемога, то, я не знаю, такої радості не було, мабуть, і не буде, як було в той день. Інших оберігала, самі же не вдалося сховатися від осколку. Знову ж таки, випадкового. Поранена нога нестерпно боліла, набрякла, а тоді почалося найжахливіше – гангрена. Вирок лікарів сумніву не підлягав, тільки ампутація. Дівчині на той час було 15 років. Але відрізати ногу не дозволив батько. Бачити дочку калікою було для нього гірше смерті. Він залишає свою Галинку у найближчому селі і з частиною вирушає далі. Нехай діється воля Божа, бо людська вже втратила будь-яку силу.
Галина марила кілька тижнів. Коли почала приходити до пам'яті, зрозуміла, що лежить у селянській хаті. Раз по раз над нею схилялася якась бабуся, прикладала холодні листочки, змащувала ногу примочками і шепотіла. Напевно, молилася. І рана почала затягуватися. Про долю тоді не думала, бо ніколи треба було наздоганяти свою частину. Уже тоді холодний і засніжений Сталінград згадувала не раз. Особливо того світлочубого солдата, юного такого, напевно, одразу після шкільної лавки. Між бомбардуваннями він зізнався: «Знаєш, чого я найбільше хочу зараз? Це ще раз побачити свою маму, хоч на хвильку». Якось незвично було чути таке зізнання. Але вже й сама тоді подумала: «Мене також оберігає мамина молитва». І стало тепліше серед морозяних туманів. Сімнадцятирічній Галині Литвиненко судилося таки дійти до Берліна. Можливо, й досі зберігаються переможні написи на стінах Рейхстагу. Хто зна. Зрештою, є у ветеранів такий звичай – у День Перемоги кидати свої ордени та медалі у келих зі шампанським. Хай піниться іскристо, і хай не згасає пам'ять про подвиг. Чужих не було. Це від мами, рахуй, 12 років від мами, від рідні. Але там були люди всі, солдати, які оберігали, як я не знаю кого. Ні, там була дружба, страшенна дружба і допомога один одному. Щоб то і де б то, і в якій би ситуації де не було, всі йшли один одному на допомогу. Головне була дружба, була любов один до одного, товариські взаємовідносини такі, що ти знав, що є кусок хліба, а того нема, бо ще не підвезли, ти повинен розділити на всі. І так воно й було. Коли я стикнулася з тим, що гинуть люди, то якийсь шок був. Але я знала, що треба допомога. Десь навіть відтягти того вбитого, десь допомогти комусь. А потім то вже пішло і пішло. Твій обов'язок. Потім знову ж таки нівелювався той страх. Так. Страшно не було. Була єдина думка, скоріше, щоб його забрали з передової лінії, скоріше допомогу. Він отримав. Подумаєш, вау, загине, а ще можна спасти, а може ще щось можна зробити. Оця думка єдина, і ти спішив якось скоріше його. Ну це єдина сім'я була, єдина сім'я. Я, наприклад, згадала Петю Камишева, чи він живий, він сам з Сибірі. Я б згадала хлопців, яка частина йшла завжди рядом, танкісти з кургана. Хлопці, які допомагали, багато допомагали, не дивлячись, що в них свої обов'язки були, вони були рядом. І могли взяти її раненого на танки, підвести і повернути все, тільки щоб зробити добро. І наші всі солдати, то були єдина сім'я, єдина родина. А повар з Вінниці, з Фастова у нас був. Коля його звали. Ну, тоді йому років десь, мабуть, було до 30. То як навари якогось борщу або каш, як заспіває, як соловейка. Всі знали, що то треба бігти скоріше до кухні, взяти свій котілок і їсти. То була і війна, і жах, але життя йшло, і люди залишалися людьми. В любій ситуації десь і посміялись, десь і заспівали, десь і згадали. А були перемоги, плакати ми не плакали. Не повинні треба було піднімати настрій людям, які рядом з тобою. Що, не було жодної ситуації, коли ви плакали під час війни? Такі ситуації були. Були, коли втрачали своїх близьких, своєї частини, людей, які ти бачиш, що ти вже нічого не зможеш йому допомогти. Були ситуації, плакали, і кричали, і раділи, і все було. Армія дала мені порядок, дисципліну, виконання своїх обов'язків. Вона закалку велику дала мені, дуже велику. Людяність, товариськість, любов, доброту. Все це я пізнала з таких юних років. Ну, певно, є і щось від батька, і від матері. Але в основному це були люди, з якими я зустрілася самі тяжкі роки.
Сорок первый далекий, сорок первый неблизкий. Снова слышится голос батальонной связистки. Снова голос кричит мне в телефонную трубку. Сокол, я не забудка. Сокол, я не забудка. Весь огонь батареи по квадрату 17. Сокол, милый, скорее, танки могут прорваться. Сокол, милый, скорее, танки могут прорваться. Сорок первый далекий, сорок первый суровый. Помню жаркую битву у развалин Ростова. Вновь не слышится голос, вновь становится жутко. Сокол, я не забудка. Сокол, я не забудка. Командира убили. Сокол, бейте по штабу, нас враги окружили, не жалейте снаряда. Сокол, бейте по штабу, не жалейте снаряда. Сорок первый далекий, сорок первый неблизкий. С той поры не встречая той девчонки-связистки, только верю прямо, снова крикнет мне трубка. Сокол, я не забудка. Сокол, я не забудка. Если ты не погибла в сорок первом далеком, отзовись, незабудка, незабудка я, сокол. Отзовись, незабудка, незабудка я, сокол. Я сокол, я сокол. Ви слухали нарис «Здолати висоту», присвячений дикторові обласного радіо Галині Костянтиновій. Звукорежисер Галина Зубик, автор і ведуча Оксана Данилюк. На все добре.